Хто на планове щеплення? Поки Україна чекає на сироватку від коронавірусу, вакцинація проти інших хвороб не зупиняється. Принаймні, зміну календарів імунізації медики не вносили. Та чи не зупинила планову вакцинацію пандемія? Чи не загрожує українцям повторний спалах кору, як торік, чи інших небезпечних хвороб, про які вже встигли забути, розповість Дар'я Серкута. Спалах кору в Україні, кількість хворих невпинно зростає, а в МОЗі навіть думають оголосити епідемію. Такими заголовками попередні два роки лякали інтернет-стрічки. Потім усі новини інфікував коронавірус. А що з кором? Його забули чи подолали? І чи не вплинула пандемія та карантин на планові щеплення? Київ. Звичайна державна дитяча поліклініка. Попри карантин, у коридорах мами з дітьми доволі багато. А це маніпуляційний кабінет, де роблять планові щеплення. Зокрема, і від кору. Пані Олександра прийшла із дворічною дочкою. Я хочу бути впевнена, що моя дитина буде здорова. Я всім батькам рекомендую робити все-таки щеплення, щоб бути відповідальним за свою дитину, а не за бездіяльність і потім шкодувати. Але такою позиція у батьків була не завжди. Рівень вакцинації кілька років поспіль залишався дуже низьким. І противників щеплень було багато, та й самих вакцин часто не вистачало. Їхні закупівлі постійно зривали. Зараз інша ситуація. У державній поліклініці всі необхідні сироватки – від кору, кашлюку, дифтерії, правця. Виробники – Франція, Бельгія, Індія. Все безкоштовно. Єдине в дефіциті – БЦЖ – вакцина проти туберкульозу. Вакцина проти БЦЖ. Лишилась лише одна ампула. Це для вакцинації 10 дітей. Але для амбулаторії це не так актуально, це більше стосується пологових будинків. У приватних клініках усі препарати є. І навіть ті, які в календар планових щеплень не входять. Приміром, від менінгококової інфекції чи вітрянки. Але все це вже за гроші, і охочих не бракує. Як і в державній поліклініці перед маніпуляційним кабінетом черга. Юлія з малим Марком чекають на виклик. Є випадки, коли діткам не можна взагалі вакцинуватися, але якби весь світ, всі діти, всі люди не вакцинувалися, то це би призвело до фатальних наслідків. Торік таки з'явилася пауза вакцинації під час весняного локдауну. Батьки так злякалися коронавірусу, що навіть у поліклініку заходити не наважувались. Всі батьки занепокоїлись з приводу цього, звісно, налякались. І боючись заразитись коронавірусною інфекцією, вони припинили взагалі будь-які походи в будь-які клініки, лікарні. Зараз паніка минула і ситуація із щепленням значно покращилась, звітують у МОЗі. І нових спалахів кору немає. У деяких областях навіть зросла. Тобто зростання невелике, приблизно там 5-10%. По деяким у нас є деякі області, які мають відставання, але дуже невелике. Десь біля там 1-2%. Лікарі запевняють, боятися планової вакцинації не потрібно. Навпаки, в період пандемії коронавірусу щеплення від інших інфекційних хвороб стали ще актуальнішими. Один раз зробили і все, і спокійно живемо далі. Дар'я Серкутан, Василь Синіцин, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».